Я ценю ваши синонимы верности, доверенности. Покручиться мне. Давай, не бойся. Да, ты не бойся. Что ты бойся? Я не боюсь. Третий мы шукаем. Да. Нашли, да? Держаны марки Украины с Рейцем. Взаимные приятели громадян. Іванченко Світлана Миколаївна та Мудриченка Віктора Павловича на спільне сімейне життя. Віднині ви подружжя. Сердечно вітаємо вас з народженням сім'ї. Бажаємо вам долі славної та життя щасливого. З цієї хвилини це для вас стає спільним. Тож привітайте одне одного як подружжя. Прийміть ці свідоцтва про шлюб як дорогі та пам'ятні документи вашої сім'ї, визнані державою. Ну, дивіться. Шановні гості, просимо вас приєднатися до наших побажань і привітати подружжя. Дякуємо вас. Дякую.